Чекати годинами чи вирішити самостійно? У патрульній поліції знову нагадали, що водії можуть самі оформити ДТП, якщо сума збитку не перевищує 50 тисяч гривень. Для цього варто скористатися так званим Європротоколом. Його заповнюють учасники аварії на місці, якщо хтось згоден визнати себе винним. Патрульні кажуть, що такий спосіб вирішення конфлікту ще не досить популярний. Більшість водіїв не вміє правильно його складати, а деякі навіть не знають про його існування. Європротокол – це спеціальний бланк повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка заповнюється на місці дорожньо-транспортної пригоди її учасниками. Далі він передається страховику та є підставою для відшкодування матеріальних збитків. Європротокол має певні переваги. По-перше, це учасники дорожньо-транспортної пригоди не чекають на патруль поліції, який приїде та почне оформляти дорожньо-транспортну пригоду. Вони можуть відразу забрати свої транспортні засоби з проїжджої частини. По-третє, сторона, яка винна у дорожньо-транспортної пригоди, звільняється від адміністративної відповідальності на підставі статті 124 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Слід пам'ятати, що Європротокол можна використати, якщо учасники аварії мають поліси страхування, немає травмованих та загиблих, обидва учасники ДТП згодні скласти Європротокол, а водії – тверезі.